У Мукачівській міській ОТГ після приєднання 17 сіл функціонують 32 заклади дошкільної освіти, у яких виховується понад 4 тисячі дітлахів. Як розповідають працівники ДНЗ, з моменту приєднання до міста у садочках жодних змін не відбулося. Зокрема, не змінилися ні постачальники продуктів до ДНЗ, ні вартість харчування. Ми перейшли на баланс Мукачівської територіальної громади з 1 січня. У нас завезли продукти, і ми не переставали працювати. Ми все харчуємо, забезпечені м'ясом, молочною продукцією, овочі, фрукти, все так, як має бути. Щодня у ДНЗ постачають партію свіжих продуктів, такі як молоко та хліб. Вартість харчування для однієї дитини складає 38 гривень. Харчування зараз на одну дитину, денна норма, то 38 гривень. Друге доплачує держава. Батьки лише платять 50%. Та, як виявилося, харчується у Мукачівській міській ОТГ лише дошкільнята. Такі як учні початкових класів, серед них і першокласники у віці 6-7 років, такої змоги не мають. Постачання продуктів у школи після приєднання сільських рад до міської було припинене. Батьки дітлахів обурюються, кажуть, діти не мають змоги купити хоча б пиріжок та чай, не кажучи вже за гарячий обід. Гастрити собі діти позаробляють, то ужас, то катастрофа, я себе їжу. Ви розумієте, бо діти не могли елементарно чаю, чи пиріжок, чи булочку там або спекли, такого не можуть зробити. А діти йдуть масово в магазин, а таким малявкам та дайме додому. Ну що можеш з дому дати, бо дитина на сухому пайку била? Так що все дуже мзла за це харчування. Бо робила в школі 40 років педагогічного стажу, такого ніде не було. До прикладу, у Залужанській загальноосвітній школі навчаються 218 дітей, із яких 82 – це учні початкової ланки. Тепер обідати дітям доводиться тільки бутербродами, які дають з собою батьки. До того ж, харчуватися змушені у класних приміщеннях. Тож про належні гігієнічні умови під час такої трапези навіть говорити не варто. Ситуація з харчуванням на даний момент у нас в стані ще до опрацювання певної документації, плюс ще фактично в зв'язку з переходом від Мукачівської районної ради до переходу Мукачівської міської ради. Це все, можна сказати так, затягнулося весь процес. І таким чином в даний момент учні не харчуються, тому що немає певних документів для відкривання харчування учнів. Керівник навчального закладу каже, відсутність шкільної їдальні значно ускладнює навчальний процес. Адже у школі працюють групи продовженого дня, тож виходить, дітям доводиться з 9 ранку, майже до 5 вечора, перебуватися сухим пайком. Скільки це триватиме, директор школи каже, не знає.